15-річна дівчинка загинула внаслідок артобстрілу бойовиками міста Залізного Донецької області, повідомили в прес-центрі штабу об'єднаних сил. Населений пункт за 5 кілометрів від Торецька. По житловому будинку бойовики випустили два снаряди, зокрема міну 122-го калібру. Дівчинка загинула на місці. За фактом відкрите кримінальне провадження за статтею теракт. Крім цього, російські окупанти обстріляли Новозванівку, Мар'їнку, Водяне та Широкине. Застосували гранатомети і піхотне озброєння. Наші війська давали адекватну відповідь противнику. На Горлівському напрямку бойові дії тривали в районах населених пунктів Світлодарськ, Зайцеве та Новгородське. На Донецькому напрямку – поблизу шахту Бутівки, Красногорівки та Мар'їнки. В районі проведення операції об'єднаних сил всього знищено 3 та поранено 3 бойовиків російсько-окупаційних військ. Ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишається контрольованою. Підрозділи об'єднаних сил продовжують виконувати завдання за призначенням. Військово-цивільні адміністрації, правоохоронні органи працюють у штатному режимі. Вирок незаконно заарештованому українському журналістові Роману Сущенку Московський міський суд оголосить 4 червня. Сторона звинувачення вимагала 14 років колонії суворого режиму для українця. Захист наполягає на невинуватості Сущенка. Сам журналіст вважає арешт спланованою провокацією російських спецслужб. У своєму останньому слові провини не визнав, повідомив в ексклюзивному інтерв'ю UATV захисник Марк Фейгін. Признав вину, потребував. Він не визнав своєї провини, зажадав виправдального вироку і нагадав про свої 20 місяців ув'язнення, через що була перервана його журналістська діяльність. Його розлучили із сином. Якщо це буде обвинувальний вирок, ми подамо апеляційну скаргу відразу ж. Далі писатимемо повну скаргу. Кореспондента «Укрінформу» Романа Сущенка російські силовики затримали 30 вересня 2016 року в Москві. Туди він приїхав з приватним візитом. ФСБ Росії безпідставно звинувачує його в шпигунстві, вважає співробітником Міністерства оборони України. В українському оборонному відомстві цю інформацію відкидають. У Міністерстві закордонних справ України справу проти Романа Сущенка вважають політично вмотивованою. Футбольна збірна України готується до товариського матчу проти команд Марокко та Албанії. Ігри відбудуться у Швейцарії і Франції. Поруч з готелем, де мешкають підопічні Андрія Шевченка, найкращі гольф-поля в Україні. Наставник збірної – давній шанувальник гольфу. Замість ранкового тренування гравці збірної прогулялися цими гольф-полями. 30 травня чартерним рейсом команда України вирушить з Харкова до Женеви. А вже наступного дня на стадіоні Стад де Женев проведе першу товариську гру проти збірної Марокко.